Ольга Кузовкова, керівник музично-театральної студії «Жираф», має 20-річний досвід роботи з дошкільнятами та молодшими школярами. Вітаю вас в нашій студії. Доброго ранку. Костя, були учасниками дитячого майданчика, і я так бадьоро з вами познайомилась і одразу згадала, що от на своїх заняттях ви впроваджуєте різні мистецтва. І наскільки я пам'ятаю, ви казали, що дитина в дошкільному віці і молодшому шкільному віці має спробувати все. От у нас, бачите, такий представник, який все пробував. Так, дійсно, 23 роки я шукаю спосіб зробити дітей щасливими, гармонійними, радісними. От, і, ну, певної думки я дійшла. Я думаю, що дитині потрібна любов. Кожен з нас, з батьків, звичайно, хоче дати найкраще для своїх дітей. Але що ми маємо, те, що дитина... Бракує іноді просто часу. Часу бракує. Дитина майже весь день в садочку чи в школі, а ввечері вже заклопотані батьки, вже стомлені. І хоч і розуміємо, що треба приділити увагу, але ми чекаємо на, що буде якийсь час. От зараз, а потім буде вихідний, а потім буде відпустка, але насправді час тільки спливає, він не з'являється, і отак проходять дні, а за днями місяці і роки. А потім оглянувся, дитина вже виросла. А потім, ну, насправді, 5-річний термін для дорослих – це нічого. От мінус 5 років – це 2013 рік, це було позавчора. Але діти, які народилися 5 років тому, зараз вони дуже дорослі. А ті, хто був дорослим у 5 років, вони зараз вже школярі середньої ланки. Якщо ти зараз 6 клас, то 5 років тому ти перший клас був. Зовсім інша людина. Зовсім інша людина. А за 5 років це буде доросла, самодостатня зовсім людина. От, тому перша порада – це не чекати часу, бо його не з'явиться ніколи. Це пріоритетність. Якщо от в родині навіть всі ми заклопотані, всі ми біжимо, все отак, от да, цей день, бо складне життя, дуже швидке. От, а діти, вони живуть тут і зараз. В них немає поняття завтра, за місяць, за тиждень. От, це, ну, це перше. Друге, це як в цьому ритмі знайти ресурс для батьків, аби, щоб передати дитині щось, посміхатися, мати гарний настрій, треба десь вичерпувати той ресурс. Ну, це, звичайно, природа і це, звичайно, мистецтво, це краса. Відомий афоризм стверджує, що краса врятує світ. Але на сьогодні, дивлячись на людей 21-го сторіччя, можемо сказати, що розуміння, відчування краси врятує світ. Так, не тільки зовнішня краса, да, тому що тоді б звучало краса. А насправді, Олено, краса поряд постійно. Природа, чи ми бачимо ми її? Ми не бачимо. А як же з'явиться оце відчування тієї краси? Тільки змалечку. Коли матуся йде, дивись, які краплиночки, дивись, які листочки жовті, а на чорному асфальті мокрому вони не начисяють. Коли ми їдемо через мости, прекрасні мости Миколаєва, ми дивимося в айфони свої, чи дивимося вниз, підніміть очі вгору, подивіться, яке небо. Небо постійно, кожна хвилина воно різне. І отак от потрошечку і дитина почне теж бачити це. Бо не просто краса, а треба її побачити. Сашко, скажи, будь ласка, а твої батьки кудись тебе відводять, щоб ти щось подивився, познайомився з чимось, там, можливо, прогулюєтесь разом, вони щось розповідають, про що? Так, ми... Іноді, коли час на вихідних, завжди можемо сходити кудись, чи в якийсь до сусідів. Там. Я знаю, що ви в приватному будинку живете, тому краса вас просто оточує, так? Так. І зараз, так, мабуть, і листя збирали, все? Ні. Не збирали, ні? Бабця збирала. А, добре, коли є помічниця така.
Ну, як я вже казала, що цей клопіт – це просто розстановка пріоритетів. І коли, наприклад, в родині трапляється якесь там нещастя, то цей весь клопіт, він відходить на зовсім, з'являється новий, більш страшний клопіт. І люди розуміють, що те, що було раніше їх заклопотаність, то воно не йде в порівнянні навіть. Тому, коли я бачу прекрасну погоду, коли я бачу листя, чи сонце, чи сніг, я скасовую заняття, ми навіть не йдемо нікуди, і ми йдемо гуляти. Ми йдемо разом з дітками. Разом з дітками, так. Ну, природа без сумніву, але ще й мистецтво. Мистецтво так само, як і природа, так само краса, вона не з'явиться отак. Оп, і дитина полюбила малювати, чи полюбила якогось художника. Ну, так, просто винятки такі. Є винятки, звичайно. От, зараз світ шалений, світ 21 століття настільки змінюється і висуває постійні випробування і вимоги до дітей. І батьки в погоні за раннім розвитком, вони іноді вже забувають про те, що це дитина. І до 7, а в когось і до 8-річного віку ведучою діяльністю являється гра. А в когось, мабуть, і до 15, до 20 років гра буде. Тобто гра в слова, гра в літери – це не те. Гра – звичайна, стара, добра гра. Коли немає, от батьки приходять іноді до мене на заняття і кажуть, що ви робите? Ви просто граєте. А хочеться сказати, що немає жодної гри, яка б не була направлена на якийсь, на щось. Сьогодні ми також пограємо, так? Звичайно, бо хотілося б сказати, от чим наповнити цей ранній розвиток, да? Якщо чим відрізняється людина від тварини? Її духовним світом здатність культури, да? Здатність до творчості. І сучасний світ вимагає, що людина повинна створювати щось нове. Це, звичайно, розвиток її емоційного стану, да? Емоційної сфери, розвиток її смаків. Від того залежить, що вона, яка вона буде далі. Все більше робити, да? Роблять більшість роботи, і в найближчий час це буде тільки збільшуватись. Прогрес. Да, прогрес це йде, і нечуваними шляхами ми не встигаємо, навіть не знаємо те, що відбувається. Тому людина повинна бути творчою. Вона те, що відрізнятиме її від машин. А це творчість, здатність зробити щось нове. От, Давайте все ж таки пограємо. Давайте. Бо вже не можемо сидіти на місці. Не сидіти рівненько, але вже як йому важко. Музика, вона допомагає людині бути щасливою і допомагає її розвитку. Це і координація, між півкулями мозку, створення нових синапсів, які працюють. Це покращення настрою, це фізичне покращення. Але який же обрати інструмент з такої безлічі? В людини є свій інструмент, який завжди знає. Це її тіло. І голос. І голос. Так. Ну, з голосом можуть бути якісь такі певні, деякі люди соромляться свого голосу. І над цим треба теж працювати, розвивати. Але давайте body percussion, це перкусія тіла. Ми спробуємо зіграти, звичайно, цьому треба також вчитися, але спробуємо зіграти якусь пісеньку сьогодні. Студент сьогодні є? Якраз він нам зіграє. Які звуки тіла ви можете зробити? Ну, найперше, отакі. Дуже здорово. Що ще можна зробити? Ще є грудна кісточка. Йому не можна на грудні кісточки. Це ж просто долоньки, да? Отакі долоньки. А це отакі долоньки, шуму, да? Так? Це, звичайно, бід. Це. І так, здорово. І так, ми зробили
зробимо зараз кілька партій, як в оркестрі, аби будемо грати разом. Мені якусь простеньку, будь ласка. Сашко, ну, я можу оце. Сашко, давай, у тебе будуть ноги. Можна отакий простий ритм. Спробуємо. А Олені ми зробимо такий ритм. Скоро зима. Скоро зима. Скоро зима. Це мій ритм. Спробуємо. Ну давай, Сашко, починай. В тебе основа. Три рази, да? Постійно, просто рівний ритм. Круто. Потім можна додавати ще, да? Скоро зима і свято. Скоро зима і свято. Потім можна додати ще. Наразі ми маємо в Україні зараз змогу навчатися, і буквально за 10 днів в Києві від кращих творців світу з Південної Америки, з Європи і України буде курс з Body Percussion, тому хто хоче, приєднуйтесь. Я знаю, що ви взагалі полюбляєте відвідувати різні майстер-класи, постійно вчитесь, не мало того, що дітей вчите, та ще й самі постійному пошуку чогось нового, так? Так, це дуже цікаво. Куди останній раз їздили? Останній раз я їздила до Києва і навчалися Body Percussion. Саме цьому, так? А у вас там разом з вами їздять діти, чи ви вже потім керівники збираються, а потім вже дітей вчите? Педагоги зі всієї України. І в нас зараз сформувалися дві такі потужні, ну, те, що стосується музичного і креативного розвитку, дві такі асоціації, люди самі зробили, об'єдналися і об'єднують навколо себе педагогів з усієї України і запрошують з Європи та світу кращих майстрів. Сашко, тобі взагалі сподобалась така? Будеш вдома пробувати тренуватися? Ну це ж потрібно, мабуть, на якомусь музичному інструменті грати. Гітара. На гітарі будеш? Ух ти. А вже граєш чи ні? Ну гітара є? Так. Ну все, там три акорди і все буде добре. Будеш задавати ритм, а ми будемо вже підспівувати, мабуть, так? У нас не так багато часу залишилося, і мені все ж таки приємно, що наш ефір ми будемо завершувати разом з такою теплою, приємною компанією. У нас сьогодні такий експеримент, і кожну півгодини разом зі мною була якась дитина, ведучий сьогодні у нас завершує Сашко. Так, розпочинали хлопчиком, завершуємо хлопчиком. І наостанок все ж таки, можливо, якась ще є вправа така якась цікава для, так, експромтом, зовсім не підготовлена. Може, те ж саме, просто інша музика. Може, просто ритм відіб'ємо, це, що ви показували нам. О, вже, а тут Сашко вже відбуває. А ти відбувай ритм, а я попрощаюся. О, ну це щось бадьор. Дякую, що були сьогодні з нами. Що долучилися до нашого ефіру. Ми сподіваємося, що будуть у нас цікаві різні заходи. Долучайтеся до нас. Така міні-експром-імпровізація. Зовсім не підготовлена. Дякую вам, що були сьогодні з нами. Дякую тобі, Сашко. Дякую всім діткам, які також долучилися. Я сподіваюся, ми будемо експериментувати.